Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 20 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Жителька села Прислуч Полонського району Іванна Білоус вирощує в своїй садибі трюфелі – білі і чорні, які коштують сотні доларів за порцію в ресторані. Дівчина каже, ці гриби завжди росли на території українського Полісся, в Дібровах та Ліщинових Гаях. Каже, що вирощує трюфелі під деревами волоських горіхів. Білий італійський п'ємонтський, от якраз саме ось так він виглядає. В одне місце, щоб якби однозначно, треба ось таку півлітрову баночку. Шостий-восьмий рік тут можуть полізти трюфеля. Ну що цікаво, трюфель не полізе саме в цьому місці. Тобто ми сюди внесли тільки мікоризу, і вона починає жити в симбіозі з цим деревом. Тобто дерево, яке живе в з мікоризою трюфеля, воно починає краще себе почувати, тому що мікориза вона розповсюджується на велику відстань. І вона приносить для дерева поживні речовини і захищає там, ну, якби імунітет для нього підвищує для дерева. Іванна Білоус вирощує не тільки трюфелі, а й спаржу, горіхи, пекани та чимало інших невідомих в нашій місцевості квітів, кущів і дерев. За її словами, вона і її рідні, які працюють разом із нею, дотримуються основ пермакультури, коли рослини, тварини і люди живуть у гармонії, не заважають та не шкодять одне одному і планеті. Наше господарство, воно живе і працює за принципами пермакультури. В світі це відомо як пермакультура, в нас, в наших широтах це як природовідповідне землеробство. Перш за все, щоб ми не робили, чи робили, чи не робили, ми маємо подумати, чи є в цьому турбота про землю як планета Земля. По-друге, це турбота про людину. Тобто все в господарстві має бути для того, щоб людині було легко, весело, енергійно, ну і хотілося тут бути і жити вічно. Так? І третій принцип основної пермакультури – це поділ надлишком. Все робиться якби налаштоване на те, щоб зберегти екологічність і самодостатність нашого господарства. Більше про перманентну культуру та пермадизайнера із Полонського району Іванну Білоус ми розповімо в наших наступних випусках новин. Понад 500 метрів дороги лагодять на вулиці геологів в обласному центрі в районі Речового ринку. Сьогодні ремонт на етапі вкладання вирівнюючого шару асфальтобетону. Керівник ШБУ-56 Михайло Кулик розповідає, що проєкт ремонту цієї дороги забезпечує влаштування поперечних водозбірних лотків, проте і вони не вирішать проблему з підтопленням. Було зроблено фрезерування асфальтобетону, полотна, а також вручну люди відбивали залишки бетонного покриття, залишки старого асфальту, там, де це не могла зробити техніка. Була замінена частково основа, там, де вели значить, водопровід, неякусну основу ми замінили на щебінь. Я вам хочу зауважити, що якщо люди чекають від того, що ми покладемо новий асфальт і проблема підтоплення вона зникне, то це зовсім не так. Треба зауважити, що рівень дороги і рівень річки, вони знаходяться на одному рівні. До того ж, тут, на мою думку, є великі проблеми з самою каналізаційною системою. Залізничний переїзд 1233 кілометру перегону Гречани-Чорний острів сьогодні буде закритий, повідомляє виконуючий обов'язки начальника виробничого підрозділу «Хмельницька дистанція колії» Сергій Мирончак. З його слів, на переїзді виконують термінові ремонтно-колійні роботи. Рух автомобільного транспорту сьогодні закриє з 19 години до 6 ранку 21 серпня. Об'їжджатиме автотранспорт через залізничний переїзд 1238 кілометру перегону Гречани-Чорний острів через населені пункти Олишин, Велика Калинівка, Осташки, Педуси, Водички та автодорогу М12 Стрий Знам'янка. Переїзд, нагадую, закривали впродовж минулих двох ночей – 18 та 19 серпня. Вхід на 9-й фестиваль «Республіка-2019», який вже вдруге відбудеться на Хмельницькому міському пляжі цього року, буде безкоштовним. Про це нам розповів організатор фестивалю «Республіка-2019» Андрій Зоїн. На заході буде представлено 20 молодих українських гуртів, а також гурти з Туреччини та Америки. Обіцяють організатори появу нових фотозон. 30-31 серпня, 1 вересня буде «Республіка» в Хмельницькому. На відміну від минулого року, вона буде абсолютно безкоштовна.
Тому ми запрошуємо всіх хмельничан і гостей приїхати, тому що буде дуже цікаво. Ми зробимо більше сцен, буде багато зірок, як таких вже відомих, як «Без обмежень», наприклад, які гурт, які всі знають, так і нових, які стрільнули тільки недавно. Наприклад, буде співачка реп Альона Альона, яку вже зафрахтували на всі європейські фестивалі. Ну, це така зірка. Буде багато соціальних акцій, як завжди у нас. Ми презентуємо бренд «Хмельницький», який шиє сумки з використаних банерів. Будуть багато гостей, у нас гурти з Туреччини, з Америки буде гурт. Електронна сцена буде, як завжди. І буде одна окрема сцена для молодих гуртів. За кілька секунд в ефірі каналу «Я Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.